суботнього вечора. Сьогодні наша програма познайомить вас із прекрасним, чарівним, поетичним світом науки хімії. І гість нашої студії сьогодні – професор світового рівня, завідувач кафедри хімії та наноматеріалознавства Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, соросвітський стипендіат, заслужений діяч науки і техніки України Борис Пилипович Мінаєв. Вітаємо вас у нашій студії, Бориса Пилиповичу. Спасибі. Якщо коротко вас охарактеризувати, то вас називають вчений, вчитель, ентузіаст. От в цих рамках ми сьогодні будемо вести нашу розмову і про вас, і про науку хімію, про наших молодих викладачів, про взагалі нашу українську науку. А для початку давайте переглянемо сюжет про Бориса Пилиповича. Будь ласка. От сколько орбиталей, разноменные одни. А это наивысше занято среди всех занятых электронами орбиталей. Борис Мінаєв – український фізико-хімік, доктор хімічних наук, професор, соросвітський професор, завідувач кафедри хімії та наноматеріалознавства Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, заслужений діяч науки і техніки України. Народився Борис Пилипович воєнного 1943 року у Свердловську, нині Екатеринбург, у родині службовців. Після школи вступив на фізичний факультет Томського державного університету імені Куйбишева. Свої перші наукові дослідження почав ще третьокурсником, захопившись методами нової тоді квантової хімії. Згодом основою всіх його досліджень стала теорія спектрів та світіння. У 30 років Борис Мінаєв блискуче захистив кандидатську дисертацію, у 41 рік став доктором хімічних наук, у 43 отримав вчене звання професора кафедри квантової хімії у Карагандинському державному університеті, вищої атестаційної комісії при Раді міністрів Радянського Союзу, а наступного року став соросвітським професором. 1986 року, з початком перебудовчих процесів у колишньому Радянському Союзі, він з родиною переїхав до Черкас. Працював у Черкаському державному технологічному університеті, а з 2007-го і дотепер – в Черкаському національному імені Богдана Хмельницького, де завідує кафедрою хімії та наноматеріалознавства. Борис Пилипович приніс цей цікавий сучасний розвиток хімії ще в 2000 році, коли він прийшов до нас працювати в університет. Тоді я була студенткою, він розпочав ці пари з квантової хімії. Це щось було таке цікаве, те, що ми не знали, ми не могли зрозуміти тоді, як це можна прив'язати до таких класичних видів хімії, да, які ми вчимо. А ось зараз уже пройшло 18 років, і будучи вже його колегою, Борис Пилипович знайшов абсолютно кожну ниточку до кожного предмета, взаємозв'язки, інтерпретацію, і зараз запровадив наукові семінари, додаткові якісь курси, спецкурси, де необхідно просто вивчення квантової хімії. Ми тепер залюбки її розвиваємо, впроваджуємо в усі курси, нам це подобається. Ну і безпосередньо бігаємо до нього як студенти і питаємо його думки, як так чи інше інтерпретувати той чи інший висновок до свого курсу. За більше як півстоліття кропіткої праці у квантовій хімії склалася наукова школа Бориса Мінаєва і набула широкої популярності за кордоном. Борис Пилипович – автор майже 600 статей з квантової хімії та 6 монографій. Щорічно запрошується за кордон для читання лекцій студентам, магістрантам та аспірантам вищих навчальних закладів. Є очільником спільних наукових грантів з Румунією, Сполученими Штатами Америки, Швецією, розробляючи барвники для сонячних батарей. Він – лауреат Всесвітньої премії за досягнення в житті ABI-USA 99-го року та учасник, організатор всеукраїнських і міжнародних наукових конференцій. Член Американської асоціації сприяння розвитку науки, Американської національної географічної спілки. Нагороджений медаллю Міністерства освіти і науки Республіки Казахстан за великий внесок у розвиток хімічної науки цього краю. Борис Пилипович посідає 34-ту позицію серед сотні найкращих науковців України за рейтингом бібліотеки імені Вернадського – і має індекс Гірша рівний 32 за даними інформаційно-пошукової системи Scopus, тобто є одним із найцитованіших науковців світу, входить до трійки кращих професорів Черкаського національного університету. Він досить доступно пояснює нам всю інформацію, яка казалась для нас дуже важкою. Тобто квантова хімія, вона не є простим предметом, але з ним вона стає зрозумілішою. До того ж, він допомагав мені в написанні моєї дипломної роботи, за що йому окремо дякую. Ось такий сюжет, і ми продовжуємо розмову із Борисом Пилиповичем у нашій студії. Бориса Пилиповичу,
у вас стільки звань, стільки досягнень, просто дивуєшся, коли ви все встигаєте? Ну, я би так сказав, що званій якраз не багато, а встигаю я за рахунок того, що працюю кожен день з утра до ночі. І все сидячи за комп'ютером. Дійсно, комп'ютер нам дозволяє зараз не тільки проводити наукові дослідження, тому що всі квантово-хімічні розрахунки ми проводимо виключно на комп'ютері. Крім того, через комп'ютер ми виходимо на всі можливі веб-сайти, збираємо будь-яку научну інформацію. Зовсім недавно знайти, наприклад, американський журнал по хімії було дуже важко. Зараз практично можливо знайти доступ к любому изданию всесвіту. Хто взагалі вам спочатку прищепив любов до фізики і хімії? Тоді на самому початку, що ви обрали цю стежину в житті? Ну, на самому початку це була учительниця фізики середньої школи номер 3 міста Караганди. Вона так увлекательно розказувала обо всіх фізичних явищах і так порождала у нас інтерес. Після цього я поступив в Томський університет, учився фізики в течение 5 років, потім поступив в аспірантуру. І я став увлекатися ще і квантовою хімією, починаючи ще з 3-го курсу. У вас тоді був гурток? Ви там... Да, був гурток, і саме головне, що у мене був керівник, професор Приїжджаєва. Це учениця всемирно відомого вченого, академіка Теренина. Теренін, він відомий тим, що першим в світі впровадив ідею о том, що фосфоресценція органічних сполук, вона определяється так званим триплетним станом молекул. Це було совершенно революційне поняття. Ніхто до сього часу навіть поняття не мав о том, що існують якісь триплетні стани. Вас вчила професор Приліжаєва. Фактично, вона була вашим вчителем. Тепер завдяки вам уже більше 20 людей захистили докторські, кандидатські, і студенти є, якими ви пишаєтеся, і це фактично ваша гордість. А як ви ставитеся до тих студентів, які не люблять хімію? Або, ну, не знаєте як, лінуються і так далі. Як ви тоді їх намагаєтеся зацікавити? Головне те, що, ну, от як заставити чоловіка полюбити тебе, наприклад? Це свого роду іскусство, общення між людьми. Точно так же і общення зі студентами. Це вище іскусство, я вважаю. Оно вам удається? Ну, в деякій мірі – да, а в деякій мірі – і ні. Тому що нинішній студент – це особливий студент. А вони чому? Не тільки не цікавляться хімією, вони взагалі нічим не цікавляться. От так от можна сказати. Хоча, знаєте, завжди існує якийсь розподіл. Розподіл по енергіям, по частотам, по длинам хвиль. Тобто є якесь число, максимальне число студентів, які обладають якимось середніми знаннями і середніми можливостями. А є таланти, ну їх мало. Є совершенно ліниві, які нічого не хочуть, їх теж мало. Тобто це навіть науково обґрунтовується, вираховується кількість студентів таких, да? Талановитих, середніх і глядачів. Так, талановитих студентів, їх дуже трудно, так сказати, виловити з общої маси, тому що за ними охотяться зараз поголовно всі. Начиная от различных фирм, ну и кончая теми, кто завлекает студентов в разные университеты. Сейчас это огромная конкуренция между всеми высшими. Спінові ефекти відіграють важливу роль у відкритті таємниць живої матерії. Спін – це виключно квантова властивість електрона, що не має аналогів у класичній фізиці. Дослідження Бориса Мінаєва, зокрема спін-теорія, взагалі унікальне відкриття в сучасній науці, яким він охоче ділиться зі студентами. Електрон є крохотним магнітиком. І для хіміків це дуже важливо, тому що сама природа ковалентно-хімічної зв'язки може бути об'яснена тільки при учеті того, що два електрона з протиположними спінами перекриваються своїми хвильовими функціями, і тоді виникає хімічна зв'язка.
Спін, тобто обертання за принципом Веретена, лежить в основі усіх хімічних концепцій, які були розроблені у 20 столітті. Борис Пилипович пояснює специфіку процесу горіння водню з точки зору електронних спінів. Наголошує, що кисень – незвичайний газ. В отличие от большинства веществ, которые нас окружают, кислород является парамагнитным газом. То есть он имеет собственный магнитный момент за счет того, что два неиспаренных спина сидят в электронной оболочке кислорода. Тогда как во всех остальных веществах, ну, например, в молекуле водорода, в молекуле воды, все спины спарены на своих энергетических уровнях. Таким образом, такой процесс запрещен по спину. Пояснює, як долається заборона з обертання спіну в реакціях горіння. Найбільша ж загадка науки – людський організм, де кисень з'єднується з гемоглобіном і йде у клітини. І виникає питання, чому наш світ до сих пор не згорів? І з точки зору термодинаміки, вся органіка повинна бути окислена. Уже давним-давно, мільйони років тому, коли з'явився кислород в атмосфері. Чому наш світ не згорів? Да потому что запрет по спину не дает кислороду без дополнительной спички вступить в реакцию горения. Борис Пилипович довів, що ефекти спін-орбітальної взаємодії відіграють важливу роль у багатьох фізичних, хімічних та біологічних процесах. Взагалі, мова йде про нову галузь наноматеріалознавства – спінтроніку. Фундаментальні роботи Бориса Пилиповича стали основою для подальшого розвитку молекулярної електроніки, транзисторів, органічних світловипромінюючих діодів, електронних приладів. Він розрахував матеріали, які використовують у конструкції органічних світлодіодів. Це телефони, телевізори, освітлення, енергозберігаючі лампочки, декоративна підсвітка тощо. Його дослідження допомагають у медицині, де завдяки безпосередньому впливу на квантові переходи у живих клітинах ефективно лікують важкі хвороби, навіть онкологію. Це ядерна томографія, радіодіапазони, лазерні промені. Пізнаючи закони квантової хімії, ми зможемо змінювати кисень, а відтак рятувати озоновий шар над планетою. В останні роки Борис Мінаєв приділяє багато уваги застосуванню квантової хімії у нанотехнологіях. Фуларени і нанотрубки володіють унікальними властивостями, які можна використовувати в електроніці, квантових комп'ютерах, у діагностиці ДНК, у генній інженерії та медицині. І нам приємно ще раз наголосити, що така унікальна людина, такий вчений сьогодні гість нашої студії. Ми дякуємо вам за ваш внесок у світову науку, завдяки чому ми можемо жити краще і долати багато проблем, які до певного часу здавалися нездоланними. Борисе Пилиповичу, а над чим ви зараз працюєте? Що зараз в колі ваших наукових інтересів? Коло проблем, якими я займаюся зараз, воно дуже широке. Але основну увагу я би все ж таки зосередив на проблемах тієї ж самої біохімії. Чому? От дивіться, зовсім не так давно були відкриті нові типи ферментів, так називаємо оксидази, оксигенази, монодіоксигенази. Це ферменти, які дозволяють активувати молекулярний кисень. Таким чином, чтобы внутри клетины, внутри живого организма кисень способен был окислять пищу, ну, всевозможно ижу, всевозможно другие органичные компоненты, которые потребны в процессе метаболизма организма. И так вот, вот эти новые оксидазы и оксигеназы, они працюют без того, чтобы в них присутствовал специальный дополнительная речевина, яка позволяет активировать кисень. Обычно такой додатковой речевиной является флавинадениндинуклеотид и прочие флавиновые ферменты. Так вот, открыты новые оксидазы, в которых вообще нема никакого флавина. За рахунок чого йде активація кисню? За рахунок того субстрата, який потрібно окислити. Він сам допомагає вот этому ферменту зробити кислород активним. Ви знаєте, це така совершенно нова область. І інтерес у всьому світі на передніх рубежах біохімії, він
просто колосальний. Таким чином, моя теорія спінорбітальної взаємодії в проміжучних сполуках на основі кисню, вона якраз хорошо підходить вот к этим новым, недавно відкритим сполукам. І я так сподіваюся, що якщо я вовремя опублікую свої результати в применении к ним, то это будет, может быть, наибольш вагомым вкладом моим в науку. Бориса Пилиповича, дуже багато вчених, коли вони робили відкриття за відкриттям, зрештою приходили до висновку, що за всім цим стоїть творець. І дуже багато вчених фактично зізнавалися, що дійсно, що природа не тільки матеріальна, що дуже багато ми втрачаємо від того, що ми не враховуємо духовне начало. Професор Валентин Феліксович Войно-Ясенецький, якого ми знаємо як Святий Лука, він взагалі казав, що наука без релігії як небо без сонця, тому що вони зрештою взаємодоповнюють одна одну, як би це дивно не здавалось на перший погляд. Ви сам, коли робите отакі відкриття, ви відчуваєте оце, що є творець, який дав початок оцьому всьому? Кожна людина, яка колись замислилась над будовою Всесвіту, над існуванням такого різноманітні всевозможних істот, вона не може це зрозуміти без поняття Творця. Хоча це вопрос вибору совісті кожної людини. Багато науковців дотримуються суто матеріалістичного погляду на Всесвіт, що нічого, крім движущої матерії, в світі не існує. А у вас які відчуття? Ну, эту матеріалістичну концепцію нам прививали спочатку. І в школі, і в університеті. І я, так сказати, жив все життя своє сознательне в рамках этой концепції. Хоча спочатку, я взагалі був нігілістом, многое отвергав, особливо в області ідеології, я придерживався той концепції, що дійсно все суще не може існувати без той початкового імпульсу, которая задала нечто высшее, ніж, я бы сказал так, ну, мы привыкли думать, что все создается в рамках человеческого мозга. Все идеи, все открытия, все конструкции. А вот этот вот всесвитний, всевысший, так сказать, мозг... Розум, так, всесвитний? Дух. Дух, так. Конечно же, он иснует. Без него мы никогда не поймем даже строение нашего мозга. Потому что, ну, до сих пор это белая пляма, к сожалению. Несмотря на все колоссальные успехи с сучасной психологии, нейрофизиологии, ну и биохимии, все науки сучасные, они достигли колоссального прогресса. Вот звичайная людина, так, она даже не может себе уявить, что творится в сучасных напрямках биохимии. Это фантастика. Успехи сучасной науки, особенно биохимии, биологии, они колоссальны. Колоссальны. И в этом плане открываются огромные перспективы в области, скажем, агрохимии, агротехнологий, в области медицины, ну, всего-всего-всего. А вот спросите любого ученого, который разбирается во всех новейших достижениях, есть ли Бог или нет. Он может ответить только одно: я не знаю. Але то есть він... точного знания об этом ни у кого быть не может. Это вопрос веры или вопрос склонности. Но если человек замыслится, я повторю, над Всесвітом, он обязательно приходит к мысли о том, что существует единый Творец, который все это замыслил как-то. И вы теперь належите до числа цих людей, які замислилися і підтверджують? Конечно, конечно. Борисе Пилиповичу, ви багато років працюєте пліч-опліч зі своєю дружиною. Вона теж хімік, вона доцент хімічних наук. Як взагалі двом науковцям працювати разом? Дуже важко. Вона по фаху спеціаліст в галузі аналітичної хімії. Зробила кандидатську дисертацію в цій галузі по арсеніду галія. А потім преподавала в вузах аналітичну хімію, фізичну хімію, другі галузі хімії. Але, скажімо так, в останні 20 років я її якось все-таки склонив до того, щоб займатися квантовою хімією. Тому що приборна база у нас
еще и в радянские часы было слабовато, хотя еще тогда поставлялись приборы научные. Потом наукового прибора будівництва оно совсем зникло. И сейчас нам никто не поставляет приборы по централизованным поставкам министерства, скажем. Надо закупать приборы только за рубежом. Они стоят, ну, приблизно до 200 тысяч евро. Таких грошей в университете немає, в принципе. И мы давно забыли о том, чтобы наши вчены могли работать на том же самом крае науки, как и за кордоном. Да. Специалисты в Европе или в Штатах, или в Японии, или в Китае, например. Вот я целый год проработал в Китае. В 15-16 роках я працював в Пекине, в Институте химии Китайской академии наук. По запрошению, кстати, президента Китайской академии наук. Ну, такой грант был, я его выиграл. И я был поражен тем, насколько оснащена вот эта вот научная организация науковыми приборами. Там каждый день привозят какие-то ящики, распаковывают и тащат новейшие приборы. В лаборатории много, причем все лаборатории заполнены в основном студентами. Представляете? То есть штат института не такой большой, профессоров не так много, а вся наука руками делается студентов. Молодые студенты. Они осваивают все эти новейшие направления с участной науки, тут же защищают свои кандидатские диссертации. И активно разъезжаются по всем институтам Китая огромного. І продовжую свою наукову діяльність. Борисе Пилиповичу, ви співпрацюєте з багатьма вченими світу. Ваші розробки там активно впроваджуються. А в Україні де вони впроваджуються? Хто цікавиться вашими наробками і де вони застосовуються? Мені вдалося і в Україні знайти сподвіжників, в частності Львівська політехніка, кафедра електроніки. Вона занимается созданием новых, сучасных приводов, ну, например, это световыпрямляющие диоды, это очень активно развивающаяся область электроники молекулярной. И там люди сумели использовать еще старовинные радянские приводы, которые использовались при создании электронных устройств того часу. Они сейчас их используют для создания сучаснейших оледев. И вот с ними как раз я случайно познакомился со статьей в американском журнале, где с авторами были вот львовяне, я с ними связался. И потом у нас пошли совместные работы. Они делают эти приводы, а мы проводим квантово-химичные разрахунки для пояснения работы этих приводов. Зрозуміло. Борисе Пилиповичу, вас із задоволенням запросили би до себе на проживання, на роботу дуже багато країн світу. І Сполучені Штати, і Китай, і Швеція, і багато інших. Але ви живете і працюєте в Україні. Чому? Ну, відповідь дуже проста. Тому що я вже старий. Але ж ви раніше могли виїхати. Можна працювати тільки до 65 років. Хоч, не хоч, уходи на пенсію. В Штатах, ви правильно сказали, там нет таких обмежень. А вот в Китае обмеження дуже строго. Ви ж і раніше могли виїхати, але ж не зробили цього. Головне моє завдання все ж таки – це працювати з молоддю, передавати свої знання, готувати молодь. Ну, от за останній, навіть небольшой отрезок, це останні 10 років, що я працюю завідуючим кафедрою в ЧНУ імені Богдана Хмельницького, мені пощастило зібрати талановитих студентів і дати їм дорогу в життя. Все они защитили кандидатские диссертации успешно. И вот один из них, например, работает сейчас в Стокгольме, и у него очень хорошие перспективы, все им очень довольны там, его наработками. Часть студентов раньше, еще когда я работал в ЧДТУ, я готовил, приглашал их через шведскую аспирантуру работать в Стокгольме. Вони теж давно позахищались, роз'їхались по всьому світу. Здоров'я вам міцного, гарних студентів, які стануть продовжувачами вашої праці, вашої теорії, і хай все буде прекрасно. Щиро дякую вам і щиро дякую за цю співбесіду.